Параграф 22. Історичні документи про витоки причини та наслідки голодомору, яким було повсякденне життя селян наприкінці 20-х на початку 30-х років ХХ століття. З тимчасових правил трудового розпорядку в колгоспах, затверджених ЦК КПБУ у квітні 1933 року. Жоден колгоспник не може використати свій робочий час поза колгоспом без дозволу на те в кожному окремому випадку правління колгоспу і бригадира його бригади. Всі колгоспники повинні бути в певних виробничих бригадах. Колгоспник, призначений на роботу, не має права вислати замість себе членів свого двору. Колгоспник повинен виходити на роботу в певний час і без особливих нагадувань. Перерви на сніданок і обід не дозволяється без розпорядження бригадира. Колгоспники не мають права залишати роботу, доки не прийде наступна зміна. Тільки у вільний від колгоспних робіт час колгоспник може працювати у своїй садибі. Документ другий. Що довідуємося з джерел про причини Голодомору 1932 1933 років. з листа Йосіфа Сталіна Кагановичу від 11 серпня 1932 року. Якщо не візьмемося з заме зараз за виправлення становища в Україні, Україну можемо втратити. Майте на увазі, що Пілсуцький не дрімає, і його агентура на Україні набагато сильніша, ніж думає Реденс або Косіор. Майте на увазі, що в українській компартії 500 тисяч членів. Є немало, так немало гнилих елементів свідомих та несвідомих петлюрівців, врешті прямих агентів Пілсуцького. Як тільки становище погірші, ці елементи не вагатимуться з відкриттям фронту усередині і поза партією проти партії. Документ третій. Зухвали Касаційної Колегії Верховного суду УСРР 25 грудня 1932 року. Розглянувши в порядку. Касаційному справу з вироком Дніпропетровського облсуду від 15 жовтня 1932 року про Кліменко Анастасію Матвіївну. 55 років селянку міцну середнячку засуджену за арт 54КК артикул застаріла назва статті або розділу будь-якого закону розпорядження тощо. Та за постановою ЦВК та РНК Союзу 7-8-1932 року до позбавлення волі в далеких місцях ув'язнення на 10 років з конфіскацією майна з обмеженням у правах на 5 років за те, що вона займалася крадіжками з колгоспних ланів шляхом зрізання колосків, де її було затримано на місці крадіжки з одним лантухом колосків. Покликання касатора на скасування АР-351 КПК уваги не заслуговує, тому що міра соцзахисту відповідає скоєному та соцнебезпеці засудженої. А тому керуючись АР-365-370 КПК, суд ухвалив, касаційну скаргу залишити без наслідків, а вирок у силі. Документ 4. Сталінська телеграма керівникам УСРР 1 січня 1933 року. Повідомляється постанова ЦК від 1 січня 1933 року запропонувати ЦК КПБУ і РНК УСРР широко сповістити через сільради колгоспи, колгоспників і трудящих одноосібників. Що Ті з них, які добровільно здають державі раніше, розкрадений і прихований хліб не репресуватимуться. Щодо колхозників, колгоспів та одноосібників, які продовжують вперто ховати розкрадений і прихований від обліку хліб, застосовуватимуться найсуворіші заходи покарання, передбачені постановою ЦВК і РНК. СРСР від 7 серпня 1932 року про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій і зміцнення суспільної соціалістичної власності. Причини голодомору 1932-1933 років. Новорічна від 1 січня. 1933 року телеграма Сталіна українському селянству з вимогою здати державі прихований хліб, яка започаткувала кампанію повсюдного пошуку цього хліба командами активістів під наглядом і керівництвом чекістів. Під час обшуків конфіскували все наявне продовольство. Великі обсяги експорту хліба з метою одержати валюту, щоб оплатити замовлене за кордоном устаткування для новобудов важкої індустрії, установлення нереальних хлібозаготівельних планів намагання виконати, які призвело до конфіскації селян усіх запасів зерна насінневого фуражного продовольчого. Директива Сталіна від 22 січня 1933 року про запобігання масовому виїзду селян, які потерпали від голоду в УСРР і Кубанському округу Північно-Кавказького краю. Заборона на інформацію про голод у радянському союзі діяла до грудня 1987 року. Запровадження надзвичайної хліба заготівельної комісії в Україні під керівництвом глави радянського уряду Молотова законодавства про натуральні штрафи м'ясом і картоплею щодо боржників із хлібозаготівлі. Реалізація закону про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперації і зміцнення суспільної соціалістичної власності від 7 серпня 1932 року. Закон про п'ять колосків. Як документи розкривають сутність голодомору? Документ п'ятий. З листа керівника Дніпропетровської обласної партійної організації Хатаєвича до Сталіна початок березня 1933 року. Становище з браком продовольства на селі виявилось тут, у Дніпропетровській області, набагато важчим і серйознішим, ніж я міг передбачати. Я просто завалений щоденними повідомленнями і матеріалами про випадки голодної смерті, опухання і захворювань від голоду. Останніми днями дедалі частіше надходять повідомлення про трупоїдство і людоїдство. Документ шостий з довідки ДПУ УСРР про продовольчі труднощі та вражені голодуванням райони України від 12 березня 1933 року. Найбільш уражені про затрудненнями Дніпропетровська Київська області та Автономна Молдовська СРР. За кількістю сімей, що голодують, з найвищим ризиком захворювань і смертності передує Дніпропетровська область. Більшість з тих, хто потерпає від голоду, колгоспники. До них належать переважно багатосімейні господарства, що виробили незначну кількість трудоднів. Зареєстровані також факти голоду серед колгоспників, що виробили велику кількість трудоднів, але не отримали в колгоспі харчових продуктів внаслідок розбазарювання і крадіжки хліба в момент збирання. Серед одноосібників зазнають про затруднення багатосімейні головним чином бідняцькі господарства. Більшість з них останнім часом не вело сільськогосподарської діяльності.